7 лютого стартував традиційний відкритий чемпіонат міста Сміли з волейболу сезону 2021 року. У змаганнях під назвою «Патріоти Смілянщини, рідні України» зустрічаються аматорські команди. Перші ігри відбулись у залі школи-ліцею «Лідер», а вже наступної суботи учасники переселились у спортивний зал Смілянської школи номер 12. Саме тут і продовжаться волейбольні двобої, що триватимуть щосуботи до кінця березня. Наступний третій тур чемпіонату відбудеться 13 березня. У боротьбу вступили 8 команд зі Сміли, Городища та Черкаського району. Головним суддею змагань є Володимир Мельник. Відкритий чемпіонат міста Сміли з волейболу «Патріоти Смілянщини, рідні Україні» вже є традиційним та проводиться 8-й рік поспіль за сприяння відділу молоді та спорту.